скоро рассвет, выхода нет. Ключ поверни и полетели. Пісня гурту «Сплін» лунає у виконанні Гоші та Юлі. Друзі по життю, а з недавніх пір ще й дует. Свій творчий тандем випробовують на дні вуличної музики у Полтаві. Я на такому мероприятии впервые, и поэтому мне было очень интересно. Я вообще стараюсь развиваться как музыкант, чтобы достичь того уровня, которого я хочу. И мне кажется, такой фестиваль может быть моей ступенькой к моей мечте. Загалом понад 50 гуртів та сольних виконавців цієї суботи вийшли на вулиці Полтави. У Сонячному та Петровському парках, поблизу Білої Альтанки та на локації «Твій простір». Акустика та електроінструменти, рок-музика та бардівські пісні, ліричні балади і експериментальні стилі. Сам формат, він хоч і є традиційним для всіх міст, але в кожному місті він різний. І головним в даному фестивалі є те, що цей фестиваль здійснюється на волонтерських засадах. Всі працюють безкоштовно, і кошти на цей фестиваль знаходились за допомогою свідомих громадян. У Полтаві День вуличної музики проходить вдруге, тоді як Україна загалом вп'яте долучається до нього. Цей фестиваль започаткували у Литві у 2007 році. Зараз він завоював популярність у багатьох країнах Європи. Підтримують проведення Дня вуличної музики у своєму місті і звичайні полтавці. Я дізналася про цей день десь за два тижні до цього. Дуже-дуже чекала на цей день, тому що це справді круто, коли такі події, такі свята, такі дні відбуваються. Це творчість, це багато нових вражень і неймовірно. Дуже добре, позитивно. Ну, син музикант, займається музикою, закінчив музичну школу, Полтавську музичну школу номер 2 і виступав в Сонячному парку сьогодні. Гарний захід, звичайно. По-перше, це можна людям себе показати, ті, яких ніколи нічого не бачили, і просто гарно. Люди гуляють, спілкуються, слухають гарну музику. Це дуже гарний захід. День вуличної музики тривав у Полтаві до самого вечора.